Соціальна працівниця Людмила Генсіровська з 10-річним стажем роботи каже, велосипедом на дорогу для обслуговування людей похилого віку витрачає вдвічі менше часу, ніж пішки. Ходимо в будь-яку погоду, і дощ є, і зимку ходимо, але найкращий варіант – це велосипеди. Ми більше встигаємо, бо нам зручніше, бо є людей, є такі, що ми на велосипеді зараз раз-два і приїдемо, а так… Тоді було дуже важко, бо велике село. В день проїжджає до 10 кілометрів, каже соціальна працівниця Валентина Асафат. Мені сьогодні заказали хліб, горох, рис, томатну пасту. Ну, це десь приблизно важить, ну, десь до 4 кілограм. І нам зручно на велосипедах, бо ми багато кілометрів за день проїжджаємо, десь близько 10. Але краще нам, якби докупили сюди корзинку, щоб сумка так не вешталась по рулю, і було б зручніше, прочніше їхати. Крім велосипедів, Чемеровецька об'єднана територіальна громада також закупила корзинки для велосипедів, які кріпляться попереду руля, каже начальник відділу з питань соціальної політики Чемеровецької селищної ради Віталій Приймак. Вартість кожної – 250 гривень. Обіцяє наступного дня їх встановити. Були виділені кошти для закупки велосипедів соціальним робітникам. На сьогоднішній день в нас в відділі перебуває на обслуговуванні приблизно 480 осіб. Їх обслуговує 31 соціальний робітник. В середньому на одного соціального робітника припадає 15 пенсіонерів. Велосипеди закупляються централізовано, заключаємо з підприємством, де ми закупляємо договір на гарантійне обслуговування. На сьогоднішній день майже 50% соціальних робітників забезпечено велосипедами. До кінця року ми плануємо закупити велосипеди кожному соціальному робітнику, який потребує цього засобу. За словами Віталія Приймака, Чемеровецьке ОТГ закупило велосипеди харківського виробництва. Ціна кожного з них становить 4300 гривень. Найстарші соціальні працівниці – 60 років, наймолодші – 28. Усі вміють їздити на велосипедах, додає Віталій Приймак. Валентині та Ніні Швидкій соціальна працівниця привезла ліки та продукти. Ліки привезла з аптеки, коли пол треба протерти, допоможуть, води приносять мені. Мене в лікарню беруть, бо двох мені треба, щоб допомогли мені. Крім велосипедів, Чемеровецьке ОТГ закупило для соціальних працівників халати, рукавички, дощовики, дезінфікуючі засоби та утеплене взуття. Михайло Жила, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.